Загинув народний депутат 8-го скликання від Одеси Євген Дейдей. Його було вбито в бою із російськими окупантами. Євген мав дві вищі освіти – Одеського політеху та Національної юридичної академії. Брав участь в антитерористичній операції 2014 року. Також він був координатором батальйону патрульної служби міліції спецпризначення «Київ-1». Екс-нардепу приписували тісні зв'язки з колишнім міністром МВС Арсеном Аваковим. Дейдею було лише 34 роки. Без чоловіка та батька залишилася дружина і син.